Вітаємо, улюблених дотичан, свідомих важливості і ваги слова на шляху до перемоги. Слово як зброї, слово для захисту. На жаль, наш ворог, споконвічний ворог, дуже, дуже свідомий важливості інформації. І цю інформаційну війну, війну ментально веде проти нас не лише з 14-го, а кілька століть. Тому маємо відповідати на ті атаки, які загострюються щодня. Тому з 22-го року робимо просто окрему серію деокупація мізків, де фокусуємося і зауважуємо те, що робить ворог, і як нам на це грамотно, відповідально реагувати. Сьогодні цей випуск присвячений темі, навколо якої загострилися останнім часом дезінформаційні атаки ворога. Це стосується Запорізької атомної станції. 2 роки і майже 2 місяці, як вона під окупацією, як варвари захопили один з найбільших ядерних об'єктів в Європі і продовжують там творити терор. Останнім часом, в 24-му, зокрема, в березні і квітні, вони посилили дезінформаційні атаки глобальні, розповідаючи і МАГАТЕ, якому МЗС Російської Федерації, брехливої держави з брехливою назвою, терористичної держави з брехливою назвою, звітує щотижня, відправляє такий інформаційний циркуляр. І якщо читати цей циркуляр, то за 5 тижнів, березня-квітня 2024-го, росіяни повідомили про те, що Україна 680 атак БПЛА здійснила на Запорізьку атомну і Енергодар. Про це пише Шон Берні, фахівець з ядерної безпеки організації Greenpeace. Отже, що зараз, чому зараз активізувалися дезінформаційні атаки Росії? Як протидіяти Україні, використовуючи такі шляхетні і відомі організації, як Greenpeace? І якою на сьогодні, на цю весну 2024-го, є ситуація на Запорізькій атомній? Є ситуація з ядерною безпекою нашої області, нашої країни, Європи і всього світу. Про це поговоримо сьогодні. Є така нагода, будьте з нами, робимо дотик до Бельгії, де матимемо честь і нагоду поспілкуватися із провідним спеціалістом із радіаційного захисту організації Greenpeace. Він зараз буде з нами на зв'язку, тож будьте з нами. Сподіваюся, це додасть нам впевненості і сили для того, щоб продовжувати наш рух на шляху до перемоги. Радіо на дотик. На дотик. Отже, Ян ван де Путте має зараз бути з нами на зв'язку. Я вже бачу пана Яна і дуже рада, що пан Ян з нами. Ну, а в студії Vision Radio на дотик для того, щоб ми могли поспілкуватися із Яном і цю розмову можна було почути і зрозуміти українською мовою. З нами Олексій Стояновський, ведучий англомовних програм Vision Radio на дотик. Ну і сьогодні перекладач нашої розмови, нашого спілкування із Яном ван де Путте. Вітаю, Олексію, добрий день. Вітаю, пані Олі, вітаю слухачів, глядачів. Сьогодні послухаємо пана Яна, дуже вдячні йому, якщо можна, передайте за те, що погодився говорити. І одразу починаємо з цієї інформаційної складової, тому що, власне, до Грінпісу і очільники нашого міста, області, і українці звертаються насамперед як до потужної інформаційної платформи, яка здатна на глобальному рівні діяти і реагувати. Отже, що скажуть пан Ян щодо загострення цих дезінформаційних атак, там ціле кубло заплели, те, що я сказала про 680 атак БПЛА, постійні доповіді про те, що атакують найнебезпечніші об'єкти. Втім, є вже дані, підтверджені в тому числі і Грінпісом, що це все омана і пропаганда. Ось про це прошу. So, first of all,
З приводу цих так званих обстрілів, ми звернулися, Greenpeace звернувся до компанії McKinsey, яка робить свої дослідження і розслідування, військові розслідування. Це британська робить. Компанія. Британська компанія, так. І вони, власне, слідкують за Запорізькою станцією вже давно. І у них є фахівці з вибухівки, з вибухів, так далі, от з таких речей. І ми попросили, щоб вони проаналізували ті докази, які наводяться ну, в якості росіянцями. Доказу, да, росіянцями, що от це все відбувалося. Скоріше за все, ну, вони проаналізували ті матеріали, які показані, от щодо вибуху, як це ним було, росіянцями було заявлено, що це вибух на даху, так, і вдарив дрон в дах. Навчального центру, справді унікального навчального центру на станції на нашій. І з того, що можна видно по в цій зоні вибуху, де стався вибух, з наслідків його, з форми і так далі, то дуже схоже, це більше схоже не на те, що це був зовнішній приліт, так, і удар, а що це була закладена вибухівка. І загалом так само було проаналізовано те, що вони, росіянці, надали інші матеріали, так, і вони показували нібито атак з боку України, то ну, все це виглядає як зрежисований постановочний сценарій на самій станції. А McKinsey самі, які досліджували, вони діляться цією інформацією? І чи отримала МАГАТЕ цю інформацію? МАГАТЕ ця інформація доноситься і так само до міжнародних урядів, в тому числі до всіх членів Радбезу. І минулого тижня було скликано спеціальне засідання Радбезу саме по цій ситуації. Так, ООН. І там російський представник намагався атакувати, власне, як завжди. Але результат був такий, що навіть Китай не підтримав позицію, яку Російська Федерація озвучувала, тому можна це називати, що їхня позиція провалилася на Радбезі, і Радбез скоригував оцю всю дезінформацію, яку Росія розповсюджувала. А так воно справді виглядало, що Росія дуже після всіх цих спланованих своїх атак, вони підготували також для них медіакампанії потужні, які вони одразу поширювали. От, ну і от саме Радбез, він відіграв коригуючу роль в цьому висвітленні. Це дуже важливо, бо ми вже звикли до того, що росіянці спочатку навіть готують медійні кампанії, інформаційні кампанії, потім здійснюють атаки реальні, але вони вже йдуть навздогін і вже треба виправдовуватися, пояснювати, і вже ну, думка сформована, і вона сформована пропагандистами. Як Ян ставиться до того, що нарешті ООН, а отже і МАГАТЕ, бо це частина, власне, безпекової структури ООН, як він сприймає це? Це можна говорити, що крига скресла? Чи ще дуже далеко до того, щоб ми могли втішатися тим, що реально можемо відбивати атаки росіянців? Тут є три речі, да, які я хотів би зауважити. Перша річ, це абсолютно слушно те, що ви зауважили ваш аналіз, я з ним погоджуюсь, про те, що ці дезінформаційні кампанії, які проводить Росія в медіаплощині, самі по собі вони несуть загрозу. Вони таки в такий спосіб, нарощуючи певний наратив, розповсюджуючи його, потім цей наратив може бути використаний, коли вони самі щось зроблять, і ми зараз говоримо, звісно, про найбільший ризик, це про те, що вони створять, власне, якийсь інцидент ядерний, не тільки дроновий, і в разі нього, да, в разі цього якихось їхніх дій з'явлення, ядерного саботажу, який приведе до інциденту, буде звинувачена Україна, тому що, але до цього всього вони готувалися, постійно нарощуючи цю свою дезінформаційну кампанію щодо України. Тому не можна просто так спускати їм, що вони розпускають там різні плітки, да, і всю цю дезінформацію. Це вона не може так. Це не просто так. Це може, ну, це може вести до чогось дуже-дуже поганого. Це дуже тривожний сигнал. Це дуже тривожний саме по собі. Це
одна частина. Друга частина, що стосується МАГАТЕ, власне, то їхня позиція від самого початку для нас була тривожною, оскільки вони, попри свою присутність на станції, зараз навіть в результаті цих атак, треба розуміти, що Росія намагалася створити максимально те, щоб використати в МАГАТЕ в своїх цілях, і ми бачимо, що вони дуже так над цим наполегливо працювали, і навіть вони дозволили, щоб експерти МАГАТЕ, представники МАГАТЕ, стали свідками збиття дрону. Прямо стали свідками. Вони це таким чином дали можливість, що ці представники прямо бачили летить дрон і як його збивають. І, звісно, ми можемо тут говорити про те, що дуже сильно Росія намагається вплинути на те, що саме бачить там, і чого не бачить МАГАТЕ. В своєму комуніке, яке далі після цих всіх, після удару дрону, саме сказала МАГАТЕ, в своєму комуніке вона закликала всі сторони, чи обидві, як так воно сказано було, утриматися від подальших ударів там чи ескалації. І звертання до обох сторін, він начебто виглядає нейтральним, але насправді він не є нейтральним в цьому випадку, тому що саме це і є мета Росії, показати, що тут не все так однозначно. І позиція МАГАТЕ або будь-кого іншого, хто би схилявся до нейтральності, насправді вона якраз і не є нейтральною, але вона є на користь агресора. В Росії не стільки навіть важливо довести, що Україна щось зробила конкретно, скільки просто, щоб принаймні виник сумнів, що, можливо, це і Україна. Все може бути. Мета сумнів. І не обов'язково доводити. Просто щоб був сумнів. Заключне, що я хотів би тут на чому звернути увагу, що навіть попри це, що загалом позиція МАГАТЕ Росію влаштовує, але під час засідання Радбезу Росія атакувала МАГАТЕ, вони були незадоволені тим, як МАГАТЕ що воно недостатньо викриває Україну так, якби вони хотіли. Тому Росія атакувала МАГАТЕ, їх присутність, що ви не викриваєте Україну в тому, що Україна нібито робить. Тобто навіть тут Росія все одно хоче йти далі і домагатися ще більше. Домогтися цієї інформаційної кампанії, звинуватити Україну і далі діяти те, що називається під чужим прапором. Навіть якщо ми повністю спростуємо їхні інформаційні кампанії, але нам це було би добре навіть в ситуації з країнами, які є членами Ради Безу, щоб в своїх оцінках вони були більш чіткі щодо дезінформації, яку Росія робить, і це буде важливо. Навіть попри те, що ми не знаємо, чи це одне тільки зможе зупинити Росію, можливо, ні. Але це те, що ми як Greenpeace бачимо для себе, що ми можемо і ми робимо це тиск на МАГАТЕ, Міжнародне атомне агенцію, щоб добиватися від них більш чітких реакцій, більш чітких висновків. Це для того, щоб світ знов-таки і уряди, і члени Радбезу були теж більш чітко усвідомлювали, що відбувається. Ми так для себе це бачимо. Отже, щоб всі ці дезінформаційні кампанії, які влаштовує Росія, які для неї такі важливі, щоб вони не мали жоднісінького успіху, а натомість ті, хто ухвалюють рішення, були свідомі того, хто є загарбник і хто є, що є найбільшою небезпекою від цього загарбника. Отже, нам продовжувати свою серію деокупації мізків. Звісно, це краплина, але це важлива краплина, крапля в океані.
вона краплями твориться океан. Тому дуже вдячні пану Яну. Ян Ван де Путте, спеціаліст, провідний спеціаліст із радіаційного захисту Грінпіс Бельгія. Дуже вдячні. Вдячні Олексію Стояновському за переклад. Вдячні всім, хто зараз з нами і хто продовжує разом з нами так само творити деокупацію мізків і словом захищати Україну і її вести до перемоги. Хай щастить. Радіо на дотик.